Вітаю! Сьогодні я, Марія Галетій, коротко розповім про основне в громадському секторі. Якщо ви здійснюєте зовнішню економічну діяльність, а саме закуповуєте товари або послуги у іноземних постачальників, вам необхідно заповнити форму 9 ЗЕС відповідно до наказу 127 Державної служби статистики. Як ми вже говорили, законопроект 4521 про волонтерську діяльність все ще залишається у Верховній Раді. Але завдяки зусиллям громадянського суспільства нам вдалося переконати спікера Верховної Ради та народних депутатів не розглядати законопроект до лютого 2022 року. Натомість у лютому планується провести комітетські слухання для того, щоб обговорити проблемні питання законопроекту, а також почути громадянське суспільство, чому законопроект ускладнює процедуру залучення іноземних волонтерів українськими громадськими та благодійними організаціями. Прохання стежити за сайтом Комітету з питань соціальної політики та долучатися до комітетських слухань. У Верховній Раді внесено законопроект Президента 6320 про спрощення подання інформації для фінансового моніторингу. Простими словами, подання інформації щодо кінцевих бенефіціарних власників. На жаль, законопроект не вирішує проблему сектору. Він не звільняє організації громадянського суспільства від подання цієї інформації для фінансового моніторингу. Громадянське суспільство разом з командою проєкту та Коаліцією реанімаційний пакет реформ буде боротися та подавати пропозиції для того, щоб вилучити цю вимогу для організацій громадянського суспільства. У Верховній Раді зареєстровано законопроект 6167, яким передбачено створення Національної комісії із захисту персональних даних. Законопроект містить декілька позитивних моментів. Зокрема, це виконання Україною зобов'язань у відповідності до угоди про асоціацію з ЄС. Також це створення органу, який буде забезпечувати захист персональних даних та доступ до публічної інформації, а також покарання за порушення цих положень. Натомість, законопроект пропонує вилучити із закону про доступ до публічної інформації норму про доступ до публічної інформації громадян. Таким чином, потенційно існує загроза, що законопроект унеможливить доступ громадян до публічної інформації. Прохання стежити за сайтом Верховної Ради та долучатися до обговорень даного законопроекту, а також надсилати пропозиції у комітет. Нагадуємо, що 30 листопада ІСАР Єднання проводить свій щорічний форум «Незалежність – це ми». Під час форуму планується участь високоповажних гостей, послів, експертів українських та міжнародних, а також багато практичних воркшопів, на яких ми будемо розглядати практичні питання, як залучати гроші для українських ОГГС, як покращувати фінансову сталість, а також як будувати стабільніші і самозарадні українські громадські організації. Тому долучайтеся, часу залишилося зовсім небагато. Реєстрація продовжується на сайті.